Прослово. Аминь. Я прошу тебя. Сила від Бога, зцілення від Бога. Спустись от його організм. Що нечистий там спошив, де прийшла смерть, нехай прийде життя. Жизнь. Ті дни я провозглашаю. Не умре, буде жити. Амінь. І проповідувати діла Господні во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я дякую тобі, Ісусе, слава тобі, по цілу сильність посаду. Амінь. Амінь. Слава Богу. Алілуя! Ісус, тобі вся слава. Ми були чарами дня, починаєш не один день сорока, Господь все в воздухе, і вся вторая глава. Вот они воздухи, воздухе. А сверху на ними 12 легионов, которые ждут распоряжения своих пророков. Служебные духи слушают своих пророков. Есть пророк, который в тебе вложил, в тебе то и Бог. А в нем Бог говорит. Тем духом эти духи пришли, порядка там подмили, подметение было, вымели, вычистили. Слушай, ты дал того порока, а он сказал другому, другим ангелам. Они сильнее, чем те, которые были в тебя, они вылетели. Так что наши победители. Все. Аминь. Аминь. Слава Богу. У нас немає, як сказати, права бути. Не будь переможцями. Амінь. Ми просто, у нас немає права. Ми кажемо слово Боже, а не ждуть, коли ми скажемо. Тому що цей мир боїться сказати, що ми Боги. Тому що Господь сказав, ви Боги, вам було сказано. За що їх Господь розповідає? За те, що в кого Бог. І все вам кажуть, вон, а ті стоїть сидять. Ви вже спасені, ви Боги. Вони не шутка, слава Богу, вони почали ричати, кинулись на нього, зачем бить? Бог, не мини греха. Папочка, не мини. Не мини. Они не виноваты. А вот эти духи, я с вами разберусь. Подождите, с телом и дьявол сделаем. Аминь. Очень популярно все объясняют. Слава Богу. На пальцах. Все ясно, да? Аминь. Слава Богу, да. Помолимся. Да, да. И Тарас. Братья, поможіть теж в молитві. Боже, ми знаємо, ти знаєш. Господи, наведи порядок в житті Тараса, в ім'я Ісуса Христа. Господи, наведи, от що в мозгу повріжджено, восстанови в ім'я Ісуса Христа. Дай йому мудрості, твоєї мудрості, дай твоєї премудрості. Розмишляти, Слово Боже приймати во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Я приказую дьяволу відступити во ім'я Ісуса Христа. І всякий нечистий дух, я приказую, пішов вон від Тараса во ім'я Ісуса Христа. Жизнь во ім'я Ісуса. Життя. Алілуя. Ісцеление. Господи, дай розуміння, що Бог його любить завжди. Тарас, Бог теж. Амінь. Амінь, алілуя. Все садись на своє місце. Твоє життя сьогодні зміниться. Амінь. Так, як і твоє, брат. Добре. Ой, еще, может, какие нужды есть еще у кого, да. Допустим, может, за кого помолиться? Володя, как чувствуешь себя? Нормально. На коне? В Господе, во Христе, самое главное, да. Благословляю всех вас, дорогие друзья, братья и сестры. Отец, благослови нас, паки и паки, прошу Тебя, Господь, снова и снова, Боже, благослови, обогатай своей милости, Боже, и распусти с миром, Боже. Пусть Твой огонь, Твоя вера, Боже, в нас полыхает. Пусть Господь, Боже, эта победа, победившая мир, вера наша, вера, которую Ты дал нам, людям, вера, которую открываешь через Слово Своё, Боже,
эта вера действительно нас делает просто победителями. И она нас совершенно, Боже, не, как вот сказано было, мы не имеем права быть непобедителями уже, потому что Слово Твое, оно действительно живо и действенно. И оно побеждает всякое обстоятельство во имя Иисуса Христа, всякую проблему во имя Иисуса Христа. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа пребудет со всеми нами. Аминь. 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 Да, Боже, распусти нас с миром во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Да, кто хочет посеять в Царство Божие, будь ласка. Вот. Тут, як говорять, не посієш, не пожнеш. Так. Да, слава Богу.